першій тернопільській комунальній поліклініці людно. Відвідувачі вистроїлися у чергу, аби здати аналіз на визначення рівня цукру в крові. Таку акцію провели, аби привернути увагу громадськості до цукрового діабету. У 4 лікувальні заклади Тернополя волонтери надали спеціальне обладнання – глюкометр та відповідні смужки, за допомогою яких результати люди отримують швидко та безболісно. Пані Світлана працює медсестрою, каже, що на цукровий діабет не хворіє, втім аналіз дала, аби перестрахуватися. Я не хворію на цукровий діабет і спадкового ризику у мене немає, але я вважаю, що здоровій людині потрібно час від часу перевірятися, аби у випадку чого вчасно запобігти хворобі чи розпочати раннє лікування. Тернополянка Ольга про акцію дізналася випадково, втім також вирішила перевіритися. Каже, що результатом задоволена. Така акція, що є безплатна, це дуже добре. Раніше я на таке ніколи не перевірялася, бо в нас такого в сім'ї немає. Я думала, що може щось, всяке може бути, може і щось виникнути, але наразі все добре, я задоволена. Долучилася до акції і наша знімальна група. Так, ми беремо скарифікатор нової ери, замінюємо одноразові голочки в нас, ми міняємо їх. І також беруться одноразові смужечки для кожного пацієнта окремо. Вставляємо, це глюкометр, смужки вставляємо в глюкометр, воно обнулюється, результати. Так, ну зовсім не боляче. Процедура займає трохи менше хвилини, і це насправді абсолютно не боляче. У вас результат 5,4. Ви вклалися в норму. Таку акцію проводять щороку протягом останніх 5 років. Захід безкоштовний. Медичні працівники кажуть, за цей час вдалося виявити чимало хворих і надати їм вчасну допомогу. Враховуючи те, що зараз Всесвітня організація охорони здоров'я, в принципі, визнала цукровий діабет поширення його епідемією, то треба приходити і робити такі обстеження, тому що якщо це виявлено на початкових стадіях, воно піддається лікуванню, піддається корекції. Лікарі кажуть, в майбутньому планують закупити глюкометри та спеціальні смужки, аби вони були в наявності у кожному медичному закладі Тернополя. Втім, поки що коштів на це немає. Наразі обладнання є лише у 4 амбулаторіях обласного центру. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.